На першому хмельницькому відділенні «Укрпошти» черга в 30 людей. І жінки в черзі, які прийшли платити за комірний, міняти лампочки, кажуть, тут завжди так. Тут завжди такі черги. Да. Вчора було ще більше. На дворі стояв. Адвокат Галина Каріпова скаржиться на черги в цьому відділенні. Каже, втрачає час, коли забирає свої цінні листи. Це почалося з 13-го відділення. Його зачинили, нікого не попередивши, не повідомивши. І ми не знали дуже довгий час взагалі, де наша вся кореспонденція. Виявилося, що все прибуває сюди на перше відділення. Я запитала, як мені можна отримати мою кореспонденцію, тому що я розуміла, що її вже накопичилось багато. На що мені відповіли? Ось мішки, шукайте. Я провела на відділенні з 9 ранку десь орієнтовно до пів першої, перебрала стільки, скільки була спроможна фізично. Там мішків була така кількість, що їх до вечора можна було б не перебрати. Юристка каже, один її лист з Києва до Хмельницького йшов місяць і 5 днів. Казали, що ніякої кореспонденції немає, а потім до мене телефонують з суду. З іншої області, звичайно, і кажуть, у вас там на відділенні пролежав лист місяць, він вже до нас повернувся, що нам з ним робити? А я, наприклад, очікую цей лист, тому що там оригінали рішень, виконавчих листів, там інші документи. Стоять майже всі органи державні. Там і кореспонденція і на суди, і на прокуратуру, і на міліцію, і на експертні установи. Всі чекають кореспонденцію. Із її слів, пошта працює незадовільно. Я так розумію, що ця проблема не є проблемою одного відділення. То є системна якась проблема, яку треба вирішувати. Тому що в них дійсно навантаження велике на це перше відділення, а в них тільки 3 працівники. Значить, потрібно щось змінювати, щоб робити її якісно. Хмельничанка Тетяна Подобна розповідає, 8 грудня минулого року вона відправила цінного листа в один із обласних державних департаментів, заплатила за кур'єрську доставку та 2 тижні чекала відповіді від начальника департаменту. Цей лист був дуже важливий, від нього залежить дуже багато для однієї людини, якій дуже потрібна допомога, людина хвора, серйозно хвора. І так затримується медична допомога їй, а тут ще й затримка з листом на 2 тижні. Я розмовляла з директором департаменту, йому прийшов дзвінок, що отримайте лист в такому-то відділенні. Я перепрошую, шановні, але я заплатила за кур'єрську доставку. Справа не в грошах, це не такі вже великі гроші. Справа в часі, справа в повазі до людей. Щоб отримати відповіді на ці питання, редакція Суспільного підготувала кілька журналістських запитів. І нарешті ми отримали їхню відповідь. У ній, зокрема, написано, нам дійсно прикро, що сталася дана ситуація. Ми приносимо вам щирі вибачення за завдані незручності. Начальниця першого відділення «Укрпошти» в Хмельницькому Олена Малічук каже, черги були завжди, та коли закрили 13 відділення «Укрпошти» і через збільшення навантаження звільнилися 2 працівниці, вони подовшили. Цілий день з 8 до 8, дівчатам трошки важко. Людей багато, всі стоять в залі, не завжди в гарному настрої до нас приходять, тому ми робимо від нас все, що ми можемо. Дуже багато людей скаржиться на черги. Стосовно листів, каже. Штат листонош у нас також не укомплектований, тому коли видається пенсія, це у нас з 4 по 25 число, у нас йде більше зусилля всіх листонош на рознесення на пенсії. Хмельницький адвокат Андрій Місяць каже, пересилання цінних листів – прерогатива «Укрпошти», і це нормативно врегульовано постановою Кабінету міністрів. Якщо якась особа вважає, що втрачено кореспонденцію, чи неякісно доставлено, чи не доставлено взагалі, знову є загальне правило, щоб звертатися з відповідною претензією до органів поштового зв'язку, і для того, щоб вони відповіли і пояснили, чому саме, чи з яких причин. І випадку недосягнення якої згоди, звичайно, що необхідно звертатися до суду для захисту своїх прав чи охорони законним інтересів. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.